Вітаю вас. Я ведуча Інна Якобенко. Рада усім, хто разом із нами. Проектом «Персона Грата». Проектом про людей неодновимірних, людей цікавих, людей нетривіального світобачення для людей, які цікавляться такими особистостями. Музика – це універсальна мова людства, вважав свого часу Генріх Лонгфелло. Сьогоднішній мій гість має безпосереднє відношення до цієї універсальної мови. Хто він за кілька секунд після традиційної бліц-анкети? Знак зодіаку? Риби. Кішки чи собаки? Собака, шарик. Авангард чи класика? Те і друге. М'ясо чи риба? М'ясо. Синиця в руках чи журавель в небі? Журавель в небі. Дія чи споглядання? Дія. Ваше життєве кредо? Жити, не опускаючи рук. Що б ви змінили б собі, якби мали таку можливість? Додав би зросту. Що для вас щастя? Моя робота. Отже, сьогодні в мене в гостях народний артист України, художній керівник і диригент Полтавського симфонічного оркестру Віталій Михайлович Скакун. Так. Доброго дня. Доброго дня. Віталій Михайлович, я дуже сподіваюся, що наша сьогодні бесіда не дуже виб'є з вашого творчого графіку вас, з вашої роботи, тому що вас, ну, реально дуже важко вихопити із творчого процесу, але ми будемо намагатися, щоб затишна атмосфера кафе «Мохіто», який прихистив нашу передачу, слугувала тому, щоб така вийшла невимушена бесіда майже на домашній кухні за чашкою чаю, тому що багато планів, багато творчих розробок у вас. Ми впродовж найближчих 30 хвилин про це поговоримо. Але як почався цей рік для вас, як керівника такого великого творчого колективу, де всі особистості? Дійсно. Рік почався великим концертом, який щойно відбувся. Це мені було 65 років, а оркестру було 15 років. Тому що якраз оркестр започаткований в 2000 році. Я вам хочу сказати, я завжди це повторюю і буду повторювати, що якби першим був маленьким спонсором оркестру Юрій Гунченко. На жаль, його вже немає на світі, але інженер фірма «Елсіс», генеральний директор електронної системи. До речі, зараз ця фірма працює. Але якось я з ним познайомився випадково буквально, і він мені пообіцяв кошти на створення першої програми. 15 років тому, так? Так. І ось зараз був концерт недавно, ось 22 лютого, і там якраз ці кадри показали. Наш перший виступ. Але оркестр вже, слава Богу, 15 років, це вже потужний колектив, який побував за кордоном. Вибачте, що я перескочу зразу нібито на моє саме болюче, тобто на мій фах. Слава Богу, що в оркестрі дуже зібрані прекрасні музиканти, я хочу їх називати особисто, це Валерій Тимощенко, заслужений артист України, Валерій Стовбер, заслужений артист України, Єзерський, віолончель, Ігор Лєвєр, труба, В'ячеслав Оріщенко, Світлана Оріщенко. Словом, не хочу більше говорити, тому що багато часу 50 музикантів, так, да, всі. Але вони всі мої гарні, всі вони мої друзі, але завжди я говорю, це мої крила. Я так вважаю, що дійсно мої крила, тому що диригент без колективу, без однодумців, він нічого не зможе сам створити. Але для того, щоб в хорошому сенсі домінувати над 50 людей, да? Тому що все одно хтось один повинен структурувати простір. Да? Приходить так, диригент, так. Ну, я і лідер. Ви повинні бути на голову вищі, як мінімум, да? Для того, щоб так само, як режисер, який знімає, ну, да? Він повинен знати більше, ніж актор, да? І зуміти показати напрям. Я просто хочу, пані Інно, хочу сказати про те, що дійсно диригент повинен бути вище на голову, так як керівник. Це і психолог, і диктатор в якійсь мірі. Тому що, ну, майже всі ті консерваторії закінчили музиканти, яку я закінчував.
але я повинен їх спрямувати. І кожен музикант має своє відношення до тієї чи іншої музики. Бачення своє. І бачення. Так. Я перепрошую, мій чоловік завжди каже, з творчими так важко, в них куди не плюнь скрізь душа. І своє світобачення. І через те я вимушений, маючи свою професію, свій фах, бути керівником, вимушений їх оці всі емоції об'єднувати в одно моє русло, те, що я бачу. Тобто це в якійсь мірі диригент і диктатор. Ну, я розумію, це в культурній формі, безумовно. А взагалі професія диригента, можна я перейду так трошки, це дійсно складна, дуже складна справа, тому що це і вчитель, і психолог, і організатор, і дуже дисциплінована людина, яка не може запізнитися, який повинен поважати людей, вміти до кожного знайти дорогу, шлях, щоб музикант як більше розкрився творчо для нашої спільної справи. Ну, словом, професія складна, але мною дуже любима. Це моя справа. На моє щастя, знаю Віталія Михайловича. Сподіваюсь, що ми не просто колеги, ми по життю ще є такі друзяки, тому що нас дуже багато що об'єднує. Це справжній патріот України, це людина від нашої української землі. Йому дороге все – і небо, і листочки зелені, і травинка, і сонце, і, надзвичайно, люди, які живуть в нашій Україні. І, звичайно ж, коли відноситься так, як до життя, до своєї країни, до людей, тому хочеться робити добро. І він це добро, ну, я думаю, щодня постійно прагне робити. Адже Бог йому дав ще одну таку чесноту людську – це великий талант. Я якісь там віхи вашої біографії гортала, так? Хлопець з Сумщини, з маленького хуторка, якого зараз на карті навіть немає, да? Поля лишилися. Да? Нікого в родині не було з музикантів. Так? Звідки такий потяг? Ви з дитинства написали в анкеті, з дитинства мріяли бути музикантом. Звідки такий потяг до музики? Взагалі це дуже тривожна для мене тема. І я просто став музикантом, та й все. От і все. Але я не закінчував ні музичних шкіл, і от просто став музикантом. І навіть ви писали в автобіографії, що навіть до Гадяцького культосвітнього училища майже випадково якось так от волею майже долі випадково потрапили, але стали унікальним випускником, бо ви зразу ж поступили в консерваторію Чайковського, так, Київську, і ще раз знову її закінчує. Двічі, два факультети цієї консерваторії. Я вчився в консерваторії 9 років. Я 5 років як диригент-хормейстер, а потім для того, щоб поступити на оперно-симфонічний факультет, який я закінчив, треба вже мати вже диплом консерваторії. Тобто це вже друга вища освіта. Ну, слава Богу, що так вийшло, так як вийшло. Більше 10 років ви працювали потім в народних Києві ансамблях, да, в Народному оркестрі Київському. Народному оркестрі. Свого часу ви порівнювали це, якби для пілота СУ посадити його на кукурузник, так? А звідки це знаєте? Я журналіст, в мене роботи та журнали листають. Дуже дякую, дійсно, я вивчився, ну я так образно кажу, вивчився на СУ-27, а мене посадили на кукурузник. То, безумовно, я через цього і в Полтаву приїхав. Я кинув квартиру. Хто вам запрошення це зробив, пропозицію, таку, від якої ви не змогли відмовитися, на щастя для полтавців? Ну, це сталося, це була Алла Олександровна Будко, Царство Небесне, її вже нема на світі. Але саме велике, скажімо, зацікавленість мені в цій людині, це Кашперський Віталій Степанович, ми прекрасно знаємо і поважаємо. Слава Богу, він живий, прекрасний режисер, актор, прекрасна людина. Він якраз своїми, можна сказати так, творчими планами мене спокусив, щоб я приїхав до Полтави. Але саме головне, це було навіть не театр Гоголя, а
створити в Полтаві симфонічний оркестр. Але пройшов певний час, перш ніж ви приїхали в 91-му році в Полтаву, а тільки в 2000-му ви створили, так? Добирати музикантів, оці майже 10 років, 9 років, да? Це, мабуть, дуже скрупульозна робота. Ви знаєте, я вважаю, що я диригент концертний. Ну, є таке назва – концертний диригент. Тобто я люблю сцену. Але мені доводилося, це не просто мої амбіції. Ну, я так, очевидно, у мене так створений для того, щоб бути на сцені, а не в оркестровій ямі. І через те великий час ми створювали з Кашпецьким вистави музично-драматичні. Ви пам'ятаєте, тут багато прийшло оперет класичних і наші українські твори вистави. «Енеїда», «Ніч перед Різдвом», «Сорочинський ярмарок» – це якраз ваші роботи музичні, так, музика дуже, до цих вистав. Ну, то, до речі, там я й музику ще дописав, бо я ще являюся членом композиторів України. Але саме головне, що це, безумовно, була тяга до великої музики. Тобто до того Су-27. Ну, тим не менше, оркестр постійно дивує в хорошому сенсі якимось такими творчими подарунками полтавців. І у вас такі сучасні амбіції. Зараз ви над цікавим проєктом, я маю на увазі війни зіркові і так далі. Розкажіть докладніше. Ну, ви знаєте, раніше, коли я почав працювати з симфонічним оркестром, коли я його створив, то з нотами було дуже складно, тому що в принципі в Полтаві ця традиція, вона, на жаль, похована в такому історичному просторі, бо 100 років тому назад, як він закінчився, ми знаємо. Так. Те, що був тут симфонічний оркестр, Дмитро Якшарумов, керівник, який організував, створив музичне училище полтавське, але прийшло багато часу, і я приїхав в Полтаву, навіть партітур не було оркестрових, не то, що оркестрових голосів. Полтава греміла, і Жен Хоранс, і Якшарумов, це були такі великі мітки на візитівці міста. Але, на жаль, це було аж в 20-х роках минулого століття. І десь 100 років цього оркестру не було. І я до чого веду, що було дуже складно з нотним матеріалом. У мене дуже багато друзів, диригентів із Запоріжжя, і Харків. Мені доводилося за якісь там копійки купувати ці партитури, і ми накопичували. Але зараз інтернет, будь ласка, зараз дуже просто. Були просто, зараз будь-яку музичну фактуру ми можемо отримати з інтернету, так що зараз це дуже просто. Ну, а насчет того, що ви сказали, зіркові війни, то це така традиція зараз. Зараз це дуже модно. Таку сучасну музику десь в естрадному плані, в джазовому плані дуже така доступна, дуже ефектна. Але я вам чесно скажу, що вона просто красива. Як на мене, то музика, вона не повинна красива бути. Музика повинна бути розумною. Глибока. Ось. І це так, знаєте, можна заграти раз-два в концерті красиву мелодію, але симфонічний оркестр створений для того, щоб грати безумовно симфонії, щоб брати дійсно складнючі конструкції, те, що ми робимо. Коли він
процесі творчому, повністю там в мелодії, повністю там у він, коли в цьому творчому процесі на сцені, він занурюється настільки, що навіть коли повертається на поклон до глядачів, він ще там. Він в мелодії, він в нотах, він десь в цій аурі духовній, яку створюють вони разом з цим колективом. І попросила так, Дмитро Михайлович, усміхайтесь. Ви не уявляєте, як чекають глядачі, особливо глядачки. І коли ви от, хочете поклонитися за те, що ви дійсно зробили, що ви усміхнулися, що ваші очі загорілися, що ви дійсно такий контакт відчули. І він 8 березня, даючи концерт, усміхався. Мені тоді мої колеги говорили, Марія Сергіївна, він виконує ваше прохання. Віталій Миколаївич, я хочу буквально штрихпунктирно про гастролі 2006 року в Італії. Майже 50 концертів. Це, мабуть, таке скарбничку колективу, такий великий професійний якби набуток. Не лише виступати, а щось запозичувати. Що ви для себе привезли як керівник з тих гастролей, яку практику? Ви знаєте, це дійсно була така шокова терапія для наших полтавських музикантів, тому що приходилося буквально 2 години репетиції і на концерт, і повна зала людей. Уявіть собі, надзвичайно відповідально. Тобто, я їм так кажу, музикантам, що ми якби перескочили оцей Рубікон, цей бар'єр з, скажімо, з полтавських музикантів, ну, можна сказати, з провінційних музикантів, до європейського рівня, я так скажу. І ми ніяк не було нам соромно, ми навіть 2 роки тому назад в Москві був фестиваль оркестрів, Єврооркестр. І там, до речі, був Сергій Скрипка, голова журі, це той, що записує музику, народний артист Сергій Скрипка, часто на титрах фільмів його ім'я, а це він якраз реалізував. І мої музиканти сиділи з московськими музикантами з Великого театру, і було не соромно, а навіть гордо, що ніхто не замітив, що вони з Полтави, що вони з маленького міста. Тобто рівень має значення, прописка. А якраз оце і почалося, коли була поїздка до Італії, і там нам прийшлося, ну, я не знаю, знаєте, це як спортсмен. От спортсмен бере непомірну висоту. Або навіть, я приведу такий, ну, не дуже красивий приклад. Якщо людина йде і за нею хтось погнався, вона перескакує через паркан, двохметровий, тобто людські ресурси можливості не вичерпні. І у такі екстремальні ситуації. І це якраз була екстремальна ситуація, коли ми їздили до Італії. Але це була така, скажімо, бажана екстремальна ситуація, десь планова і так далі. Я зараз хочу про екстремальні ситуації, в яких в хорошому сенсі засвітився колектив, який нас оточують останній рік. Ваші поїздки до АТО. Так. Не зважаючи на те, що вас не змушує ніхто це робити, правильно? Це свідомий вибір, добровільний вибір. Для чого вам це? Весь колектив вивезти, це ж непросто. Знаєте, мені дуже приємно на цю тему говорити, тому що ми не герої. Ми просто прості люди, музиканти, які хочемо хоч маленькі якісь дати їм посил цього позитиву, ці емоції прекрасні, ці прекрасні музики, щоб обігріти якось цих хлопців. Тому що, ну, бачите, ми зараз, може, грубо кажучи, дякуючи цьому горю, цій біді, що у нас війна, ми організувалися. Згуртувалися, вимальовувалися нації. І ви також, я знаю, що ви також займаєтеся такою благодійною справою. Я знаю про це. І через те, коли Олексій Миколаївич Андрієнко, директор наш театру, запропонував поїздку, а то ні однієї людини, жодної людини не було, хто би сказав, я не поїду чи я боюся. Тобто я дуже вдячний за це музикантам. І ми дійсно їздили. Я ж кажу, що ми не герої, але ми створювали таку ситуацію, що просто бійці плакали. Стояли дітки, дорослі плакали. Здавалося б, да? це не
спеціальна публіка, не підготовлена низкою ваших концертів і так далі. Да? Але от сам посил, мабуть, який ви несли, вони але відчули. Ви знаєте, пані, я вам скажу так, що якщо гарно оркестр виконує твір, люди зрозуміють. Навіть складну музику, навіть складну якусь симфонічну конструкцію люди зрозуміють, тому що ну, музика, вона проникає в любу душу, я так вважаю. Я хочу поговорити зараз про, ймовірно, один з кращих ваших творів – «Син Антон». Так, є в мене така справа мого життя. Два слова розкажіть про нього. Антон зараз знаходиться в Бельгії, в Брюсселі. Він артист Брюссельського філармонійного оркестру. Ось, і я, ну це, знаєш, це мій такий продукт творчий. Він дуже гарний музикант, дуже сильний музикант. Приїжджає кожне літо, десь два рази на рік, і ми граємо велику музику. І полтавці його знають, люблять, мені дуже приємно про це вам сказати. А ще, ось останній раз приїздив, ми грали концерт Шумана, концерт дуже складний і дуже невідомий. А в нас на Україні, до речі, на Україні було перше виконання в нас. Бо він навіть ноти купив в Бельгії, ноти, ну там дорого коштує, там десь 100 євро, але він привіз мені ці ноти із цими історичними такими картинами, знаєте, на цих на обкладинках. І ось, широкий загал просто грьози Шумана знав. Як побирав хтось із вождів, то по телевізору якраз ця музика. Лебедини озеро чи грьози Шумана. Так. І ось, ви знаєте, він дійсно патріот, він каже, коли мені, я приїду, я піду, а я кажу, ні, синок, твій інструмент – це скрипка. Так, так, зброя, до певної міри, яка налаштовує, тому що емоційний заряд, він не менш важливий, да, ніж матеріальні якісь речі, які люди організовують туди, надсилають. А ще, ось зараз, останній раз, правда, коли він приїздив, то він пішов собі, в магазин купив десь бінок, чи що за 700 гривень купив для, і відправив нашому владиці Федору, віддав для того, щоб хоч комусь десь пригодилося. Віталій Михайлович, я вважаю, що почуття гумору таке, воно це риса, яку треба культивувати для того, щоб виживати і навіть в цей час. А дивіться, весна, яка. Безумовно. Я дуже люблю, якраз в інтернеті дуже багато прикольних висловів саме диригентів симфонічних оркестрів. Для мене це окрема тема. Ну, вони не всі такі, які ви варто цитувати, та? От, але дуже багато цікаво. Наприклад, треба зіграти так, ніби ви трішечки випили і нікуди не поспішаєте, наприклад. Да? Або, а якщо хтось зіграв фальшиво, головне – встигнути з докором подивитися на сусіда. Дивіться одним оком в партію, а двома на мене. Ну і так далі. Да? Так. Як проходять ваші репетиції? Наскільки ви можете триматися в рамках, якщо, ну як тінежі кажуть, тупо не чують ваші посили, ваші музиканти? Відповідаю сходу. У мене дуже мало репетицій, тому що музиканти працюють ще на других роботах. Зарплати то низькі, а йому треба десь кормити сім'ю, грубо кажучи. Шкідлива звичка обідати диктує швидко бігати. Слонок нас своє вимагає. І через те у нас дуже обмежені репетиції, дві годинні репетиції, з пів дев'ятої до пів одинадцятої.
І через те у мене, ви знаєте, кожна репетиція – це для мене як шок. Чому? Тому що я не повинен сказати ні одного зайвого слова для того, щоб встигнути зробити те, що я роблю з музикантами. Розумієте? І вони так звикли. У мене нема, щоб людина запізнилась на роботу. Правда. Що я раніше було, але я так думаю, що я все-таки поставив їм такі великі творчі завдання, що вони самі хочуть це виконувати. Цінують час. Цінують час. Ну, знову ж таки, оскільки ефірний час добігає кінця, а я хочу, щоб ми на якісь такі мажорні ноті його завершили. Ви людина з почуття гумору, навіть не сумніваюся, що в вашому активі є якесь притча чи анекдот пов'язана з вашою професією. Ну, будь ласка. Подаруйте нашим глядачам. Будь ласка, приїздить на гастролі якийсь відомий диригент. Ну, от, скажімо, Полтаву приїхав десь там з Франції диригент. Наприклад, і сідає за пульт і зразу записочку раз поклав на пульт, почитав і почав робити, диригувати. Пройшла година, перерва, антракт називаємо, знову сідає на другу годину репетиція, знову записочку почитав і далі. А концертмейстер оркестру думаю, а що ж там написано, коли якраз він пішов на перерву, а там написано «Перші скрипки зліва». Це таке, але він знаменитий. Дякую. Музика «Нічого не говорить розуму» – це ідеально структурована нісенітниця, вважав свій час Ентоні Бьоржес. Я дуже вдячна, що сьогодні гостем нашої передачі був народний артист України, художній керівник і диригент Полтавського симфонічного оркестру Віталій Михайлович Скакун, який уміє цю ідеально структуровану нісенітницю так талановито доносити глядачам і слухачам. Я дякую, що ви викроїли частинку свого життя і подарували його мені, наші передачі, нашим глядачам. Не сумніваюся, що вам з нами не було сумно, нам з вами точно ні. Дякую. Я, ведучий Інна Якубенко, прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимося рівно за тиждень. Хай щастить!